12 година, час новин на АТР. Ви дивитеся «Заман», 19 грудня, 1391 день анексії Криму. У студії Ескандер Мометов. На 15 тисяч рублів оштрафував так званий окупаційний суд Джанкоя Абляміта Зіяддінова, учасника одиночних пікетів 14 жовтня. Загалом на сьогодні окупанти призначили 7 судових засідань, їх перенесли з вчорашнього дня. Бо напередодні всі 75 справ судді просто не встигли розглянути. 5 справ мають слухати у Джанкої, ще 2 у Сімферополі. На суд не пустили свидетелей. Не было удовлетворено практически ни одно наше ходатайство. И вообще не было состава преступления, да, и сам приговор, он не обоснован. В дальнейшем мы будем обжаловать это решение, то есть подавать апелляцию. 675 тисяч рублів – така загальна сума штрафів за підсумками вчорашнього дня в окупованому Криму. І ще 7 справ окупаційні суди розглядають сьогодні. Суди над учасниками одиночних пікетів вчора тривали до пізньої ночі. А за даними громадянської платформи «Кримська солідарність», із понад 75 справ, призначених для розгляду, окупаційні суди розглянули 65. Усі 65 судових слухань в окупованому Криму проходили за однаковою схемою. Захисники розповідають, оскільки доказова база, з якої так звані правоохоронці вийшли до суду, була надто слабкою, до справ долучили експертизи. Мовляв, всі плакати були написані однаковими маркерами та чорнилами. Крім цього, містили схожі гасла. Експертизи були о качестве материала, которым были изготовлены самодельные плакаты, то есть муссировалась, да, мысль, она повторялась несколько раз в заключении эксперта о том, что однородные были использованы там чернила, маркеры и все остальное, при том, что понятно, что люди сами дома изготавливали и использовали то, что продается. Лингвистическая экспертиза не терпит тоже никакой критики. На одиночні пікети кримські татари вийшли 14 жовтня, одразу після хвилі обшуків та затримань у Бахчисараї. По всьому Криму вздовж автодоріг вони стояли із плакатами на кшталт «Ми не терористи, ні репресіям проти кримських татар». Такі пікети цілком дозволені законодавством окупанта, утім згодом їх учасники почали отримувати повістки до судів. Мовляв, акції були добре організованими, відбувалися одночасно. Людям інкримінували порушення встановлених правил проведення масових заходів. Крым – это вообще территория репрессированная, да, в целом. И репрессии, в отличие от большой России, здесь уже носят функциональный характер. Именно по отношению к крымским татарам. Вот это очень важно подчеркнуть. Это не значит, что других не преследуют. Но крымских татар преследуют именно за то, что они крымские татары. И любой бы ставший с пикетом, так сказать, иное лицо, в Крыму даже, имел бы другие последствия для себя, несмотря на то, что тоже бы прекратили бы это мероприятие, но вряд ли бы довели до суда и административного наказания. То есть это показательная вещь. Усі розгляди суди призначили на один день, 18 грудня. Адвокати кажуть, майже в усіх процесах судді без будь-яких обґрунтувань відхиляли клопотання захисників. Це грубе порушення закону. По материалам дела имеются доказательства, которые мы считаем недопустимыми, и они неотносимы. Мы заявляем ходатайство о том, чтобы они были исключены в силу того, что они не являются доказательствами. Суды отказывают в удовлетворении данных ходатайств. Жодного з обвинувачених у справі одиночних пікетів окупаційні суди не виправдали. 60 людей оштрафували на 10 тисяч рублів, 5 – на 15. 10 слухань перенесли на інші дати. Ріана Алієва, «Заман», АТР. Акцію солідарності з учасниками кримських одиночних пікетів напередодні провели у Санкт-Петербурзі та Москві. На такі самі пікети росіяни вийшли у рамках щомісячної стратегії 18. Про це повідомила активістка стратегії Віра Лаврешина. Люди тримали плакати із закликами звільнити політв'язнів, також тримали в руках українську символіку. Безстрокову акцію «Стратегія 18» активісти Санкт-Петербурга та Москви проводять щомісяця 18 числа на честь Дня депортації кримських татар 18 травня 44-го. Мета – розповісти росіянам про порушення прав та свобод людей у Криму. Стремятся дискредитировать крымско-татарский народ как экстремистов и террористов. И мы выражаем свою солидарность крымским татарам, и мы уверены, что они победят в этой борьбе.
У селищі Новолуганське на Донеччині через вчорашні обстріли постраждали 8 людей, серед них 6-річна дитина. Увечері бойовики із Горлівки застосували реактивну систему залпового вогню «Град». Військові повідомляли про кілька пакетів реактивних снарядів, у кожному з них по 40 боєприпасів. Також повідомлялося про те, що серед цивільного населення є жертви. Наразі штаб АТО підтверджує поранення цивільних. Ворожий обстріл вівся спеціально по населеному пункту. Зруйновано близько 30 будинків. Серед них школа, дитячий садок та фельдшерський пункт. Голова військово-цивільної адміністрації Донеччини Павло Жебрівський повідомляв, що місцеві мешканці побоюються повторного удару бойовиків. Ніч вони перечекали в укриттях. Доленосний день для Криму та України. Сьогодні Генасамблея ООН проголосує за резолюцію, що закликає припинити порушення прав людини в Криму. Проект документу погодили понад місяць тому, 14 листопада, у Нью-Йорку на засіданні 3-го комітету Генеральної асамблеї. У документі міститься вимога до Росії виконати рекомендації Міжнародного суду ООН про скасування заборони меджлісу кримсько-татарського народу в Криму та забезпечити навчання українською та кримсько-татарською мовами. Підтримати резолюцію щодо прав людини у Криму вже закликала міжнародне співтовариство Велика Британія. Про це йдеться на офіційній сторінці у Твіттер посольства Великої Британії в Україні. Генасамблея ООН проголосує за резолюцію, що закликає припинити порушення прав людини в Криму. Велика Британія заявляє, ми повинні тримати курс на підтримку України. Ухвалення резолюції у Нью-Йорку із нетерпінням чекають в українському парламенті. Наша кореспондентка Олена Стецюк працює сьогодні в Верховній Раді України. Вона вже поговорила з депутатами з приводу їх очікувань щодо ухвалення документу. Олено, вітаю. Розкажи, які прогнози роблять депутати щодо ухвалення документу та як його оцінюють. Вітаю, колего. Депутати очікують на позитивне рішення у голосуванні резолюції ООН, яка стосується прав людини в окупованому Криму. Я зазначу, що минулого місяця ця резолюція була ухвалена у 3-му комітеті Організації Об'єднаних Націй. Нині ж вона винесена на голосування Генеральної асамблеї. Голова комітету закордонних справ у Верховній Раді Ганна Гопко каже, що взагалі це голосування має посилити українську позицію у світі. Крім цього, ця резолюція ще раз нагадує, що Крим – це Україна, Крим – це окупована територія і до того ж окупована саме Російською Федерацією. І крім того, ця резолюція привертає увагу до порушення прав людини в окупованому Криму. Взагалі про основні засади цієї резолюції далі у прямій мові. Ця резолюція вона допоможе посилити додатковий тиск на виконання, зокрема Росією, тих зобов'язань, як виконання запобіжних заходів, які вже Україна виграла в процесі розгляду справи, як зобов'язання відновити діяльність Меджлісу і інших органів, інституцій кримської татари, також повернення української мови в освітні навчальні заклади на території Криму. Минулого року Організація Об'єднаних Націй ухвалила іншу резолюцію, яка також стосувалася Криму. За словами голови Меджлісу Рефата Чубарова, Росія не виконала жодного положення тієї резолюції. Натомість ця резолюція ще раз має підкреслити ось такі засади. Прошу пряму мову Рефата Чубарова. Як би Росія поки що не мала би можливості ігнорувати подібні резолюції, але кожна з таких резолюцій, вона свою роль відіграє. Вона закріплює ті параметри, які можливі ще для поведінки Росії. Вона зберігає змобілізованість міжнародної спільноти щодо протидії агресії Росії. Скажімо, вона допомагає утримувати санкції. Я нагадаю, що ця резолюція має бути ухвалена сьогодні пізно ввечері, і за українським часом це вже майже під ранок. Тому сьогодні ми маємо лише коментарі та сподівання народних депутатів, і більше їх буде вже у наступних включеннях. Колего? Дякуємо. Це була Олена Стецюк з парламенту, де вона поспілкувалася із народними депутатами з приводу ухвалення резолюції в Нью-Йорку. Попри неабиякий тиск, Росія, Україна має величезні шанси домогтися ухвалення резолюції по Криму. Так вважає Таміла Ташева, координатор громадської ініціативи «Кримсос». Правозахисниця певна, ухвалення документу матиме величезне значення для України та деокупації півострова.
Російська влада, вона дуже тисне і активно проводить, в тому числі лобійську роботу таку у стінках Організації Об'єднаних Націй. Але я думаю, що все ж таки резолюція буде прийнята. Якщо говорити про результати, які вона матиме загалом, то будь-яка резолюція, яка приймається або Організацією Об'єднаних Націй, або приймається на рівні Європейського парламенту, Ради Європи, вона є дуже важливою в подальшому для того, щоб доказувати на міжнародному рівні приналежність Криму до української держави. Ніщо не забуте. Приморський суд Одеси вирішив тримати під вартою чоловіка, який був активним учасником так званої Кримської самооборони у 2014 році. Прокуратура Автономної Республіки Крим вважає, що як учасник збройного формування він сприяв іноземній державі змінити кордони і вів підривну діяльність на території Криму. Йому інкримінують агітацію за відокремлення півострова від Києва і захоплення адміністративних будівель у Криму. Минулого тижня чоловіка заарештували у Дніпрі. Тепер він сидітиме в Одеському СІЗО до закінчення розслідування. Сполучені Штати Америки визнали Росію загрозою нацбезпеці. Про це йдеться в оновленій стратегії національної безпеки у Сполучених Штатів. Напередодні ввечері цей документ презентував президент США Дональд Трамп. Стратегія займає 68 сторінок. І щодо Росії в ній, зокрема, сказано, що ця країна через розвідувальну підривну діяльність втручається у внутрішні політичні справи країн у всьому світі. Ми не дозволимо негнучким ідеологіям ставати на шляху миру. Ми будемо домагатися втілення того бачення, яке ми просуваємо останній рік. Це потужні сильні країни, які поважають своїх громадян, інші країни. Ми хочемо такого майбутнього для цього світу, і ми домагаємося цього і в Америці. Біометричні дані росіян незабаром зможе отримати МВС і ФСБ. Ці відомості дозволяє передавати силовикам закон, який у другому читанні ухвалила Державна дума Росії. Згідно з документом, біометрична ідентифікація росіян потрібна, аби мати можливість отримувати через інтернет фінансові послуги. Для цього клієнт має зареєструватися на відповідному порталі. Система запише голос, ретельно зніме людину на відео. Всі дані Ростелеком, який наразі визнаний єдиним оператором біометричної системи, має повне право передавати до ФСБ та МВС. Член Меджлісу кримсько-татарського народу Різа Шевкієв через суд домігся визнання факту свого вимушеного переселення. Печерський суд столиці постановив: причина виїзду чоловіка з півострова – російська агресія та окупація. Таке рішення, кажуть адвокати, стане у майбутньому ще одним доказом протиправних дій Росії на півострові в міжнародних судах. Окупаційна влада Криму змусила Різу Шевкієва переїхати до материкової України у лютому 2015-го. В Криму член Меджлісу полишив геть все – дім, рідних. Навіть не зміг провести в останню путь рідного батька. Стремились наши предки после депортации. И вот я оказался на материковой части. Мы это не можем простить и забыть. И в судебном порядке будем оспаривать вплоть до международных судов. Зрештою, Печерський райсуд Києва офіційно визнав, вимушене переселення Різи Шевкієва відбулося внаслідок збройної агресії Росії проти України та окупації півострова. Визнання судом цього факту Різа Шевкієв називає черговим доказом російської анексії. Андрій Сенченко переконує, документувати такі факти дуже важливо, бо одне з головних завдань, які нині переслідує Україна, зрештою змусити Росію заплатити за всі свої злочини на окупованих та аннексованных территориях. Очень важно, что мы соблюли все процедуры, то есть ни одно заседание не проходило без наличия подтверждения, что Российская Федерация уведомлена, что они получили все документы, заявления Ризы Шевкиева, так сказать, все приложения к нему и так далее. Мы дальше работаем над арестом российских активов на территории Украины и за рубежом. Нині, каже Андрій Сенченко, правозахисники обіймаються 20 справами, подібними до справи Різи Шевкієва. Дарина Іванютенко, Нікіта Проскурін, Заман, АТР. Прокуратура Криму створила електронну форму для анонімних повідомлень кримчан про факти порушення прав людини. Там кажуть, анонімність дозволить захистити громадян від переслідування окупаційною владою півострова. З іншого боку, в Києві матимуть більше інформації про злочини Росії у Криму.
Щонайменше 6 людей загинули, ще 77 травмовані внаслідок залізничної аварії у Сполучених Штатах Америки. У штаті Вашингтон вагон пасажирського потяга зірвався з естакади на автомобільне шосе. Постраждалі є як серед пасажирів потяга, так і серед людей, які їхали в автомобілях. Загалом у поїзді було 78 пасажирів і 5 членів екіпажу. Цей швидкісний потяг маршрутом Сіетл-Портленд йшов уперше. У Каліфорнії викотали на злітну смугу найбільший у світі літак – Stratolaunch, призначений для виведення в космос літальних апаратів. Про це повідомив засновник проекту Пол Аллен. Крила літака мають розмах 117 метрів, що в половину більше, ніж у 747-го Боїнга, найбільшого досі лайнера. Stratolaunch викотали для тесту рульової та гальмівної системи, антиковзуючого режиму та приладів телеметрії. Рок, як його прозвали з соцмережі, виводитиме одну або більше і 2 ракети у стратосферу вище 15 кілометрів і вже звідти відправлятиме носії на орбіту. Коли це стане реальним, поки не повідомляють. Кіборги знову б'ють рекорди. За 2 тижні фільм Ахтема Сеїтаблаєва отримав майже 16 мільйонів гривень касового збору. Понад мільйон піде на допомогу родинам загиблих у зоні АТО. За 2 вікенди стрічку переглянуло більше 200 тисяч людей. Сеїтаблаєв почав роботу над фільмом у 2015-му. Консультантами при створенні кіно були ветерани війни на сході України. Наразі це всі новини. Аби знати більше, дивіться наступний випуск «Заман» менш ніж за годину. Будьте з нами.